Нафтова криза. Світ і далі реагує на п'ятничні атаки в Саудівській Аравії. Озон чи бензин? Один із найбільших автосалонів світу в облозі захисників довкілля. І схема на смітті. Прикарпатського чиновника спіймали на привласненні непотребу. Актуальні та важливі події в Україні та в світі. Оглядаємо у випуску новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Одного українського бійця поранено на сході країни сьогодні вночі. На початку доби з гранатометів та стрілецької зброї окупанти атакували Луганське. Також ворожі обстріли зафіксували поблизу Новотошківського, Новотроїцького, Павлополя та Пищевика на півдні Донеччини. Оскільки атаки бойовиків становили пряму загрозу для наших захисників, армійці були змушені відкривати вогонь у відповідь. Ну а тим часом на передову привезли гуманітарну допомогу. Докладніше, мої колеги. Краматорськ – один із військових об'єктів. Саме сюди привезли іноземну гуманітарну допомогу для військових шпиталів та цивільних лікарень, розташованих на лінії фронту чи поблизу неї. Було запропоновано Францію нам допомогу з переліком майна, яке ми могли отримати для наших госпіталів, які розміщені тут у районі проведення операції об'єднаних сил. У цих ящиках тисячі санітарних пакетів для оброблення ран та опіків, одяг для операційних і десятки інших позицій медичних розхідних матеріалів. Крім того, десятки ось таких спеціальних медичних ліжок, які дозволяють прооперованим комфортніше реабілітуватися. Дозволяє виконувати маніпуляції різного роду, підйом хворого в той позиції, яка необхідна як лікувальна процедура і як для відпочинку. Усе це завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід». Її мета – допомогти як армійцям, так і цивільним, які перебувають чи мешкають у зоні бойових дій. Всього на суму 13 мільйонів гривень було передано матеріальні допомоги медичним закладам Донецько-Луганської областей на 28 медичним закладам. З травня поточного року по сьогоднішній день на території Донецько-Луганської області було завезено 15 тонн медичного устаткування на загальну суму 5 мільйонів гривень. Також допомагають і українські перевізники, які працюють за кордоном. Часто буває, що в якійсь із європейських країн знаходять необхідну допомогу. Її потрібно лише переправити до України. А це додаткові кошти до того ж чималі. Тут до справи беруться українські транспортні компанії. Всі мої члени ради і всі люди, які сьогодні небайдужі до ситуації, яка склалася, вони з великим задоволенням сьогодні дають можливість підтримати ті ініціативи. Уже сьогодні устаткування та матеріали почали розвозити по армійських шпиталях та прифронтових лікарнях. Я хочу подякувати від командування об'єднаних сил, організаторам даного проєкту і запевнити всіх присутніх, що даний проєкт буде реалізований і він вже реалізований. Вже сьогодні ті всі ліжка і решта майно будуть роздані по всім військовим шпиталям. Руслан Смещук, Катерина Сривкова, Дмитро Курченко, Денис Швець та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Місто у районі Станиці Луганської планують відкрити до 27 листопада. Про це повідомили у прес-службі президента України. Нині відновлення переправи через Сіверський Донець триває. Зокрема, заасфальтовано майже 300 метрів правої смуги дороги. А працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розміновують прилеглі лісонасадження у напрямку моста. Найбільша у Європі конференція з прав людини стартує сьогодні у Варшаві. Це так звана щорічна нарада ОБСЄ з розгляду виконання зобов'язань, присвячена людському виміру. Під час конференції учасники обговорять і кілька тем, що стосуються України. Так, за повідомленням прес-служби американської делегації, її члени зосередяться, зокрема, на російській агресії в Україні, а саме на злочинах окупантів на Донбасі та в анексованому Криму, а ще на порушеннях прав людини в самій Росії. Нагадаю, за даними Офісу українського омбудсмена та кримських правозахисників, окупаційний режим на півострові вдається до політично мотивованих та релігійних переслідувань. У підсумку незаконно позбавили волі майже 90 людей. 34 із них оголосили вироки. Частину засуджених етапували до колонії на території Російської Федерації. Решта перебувають у слідчих ізоляторах півострова.
Наймасштабніші українсько-американські військові навчання «Rapid Trident 2019» почалися на Львівщині. Протягом 2 тижнів на Яворівському полігоні досвідом обмінюватимуться майже 4 тисячі військовослужбовців із 14 країн світу. Чого ж чекають від навчань армійці НАТО і чого хотіли би навчитися у своїх колег українські військовики, дізнавалася Христина Гашенко. Офіційну церемонію відкриття керівники вишколу розпочинають із вітання військовослужбовців армії США, країн-членів та партнерів НАТО. Цьогоріч уперше у навчаннях беруть участь українські рятувальники, прикордонники, працівники Нацполіції та Нацгвардії. Тренування проведуть 2 етапами. Перша команда штабна, в ході якої будуть відпрацьовуватися питання планування та управління застосування багатонаціональної дивізії в ході відбиття збройної агресії, польова фаза, під час якої будуть відпрацьовані спільні дії під час підготовки та ведення оборонних, стабілізаційних, наступальних дій багатонаціональною бригадою у взаємодії з іншими військовими формуваннями. Бойові броньовані машини, 4 гелікоптери Мі-8, загалом майже 700 одиниць спецтехніки. Щоб тренування видалися реалістичнішими, армійці застосують американську систему Майлз. Rapid Trident 2019 показує напрям, у якому рухаються сили безпеки України, і цілі, які вони ставлять перед собою, взаємосумісні зі Збройними силами НАТО. Такі навчання для України надзвичайно важливі, насамперед тому, що увага всього світу прикута до них. Українські бійці мають неабиякий бойовий досвід, тож у них є чого повчитися, визнають армійці США. Мені найбільше хотілося б дізнатися, як вони діють на лінії зіткнення, як поводяться під час інших небезпечних ситуацій. Думаю, ми про все це дізнаємося під час спільних навчань. Ефективно звільняти захоплені міста – це перше, чого мають навчитися українські військові у своїх колег-іноземців. Кажуть, такого досвіду потребують передусім. Вони оберуть в оточення місто, тиждень його держать в оточенні, повідомляють місцеве населення про те, що буде проведений штурм. І хто з місцевого населення в змозі виїхати, виїжджає, і решта вони йдуть на штурм, на зачистку міста. Триватиме вишкіл військових НАТО та українців на полігоні 2 тижні. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львівська область. Сполучені Штати розмістили у Німеччині реактивні системи залпового вогню в рамках щорічної ротації військ країн-членів НАТО. Міністерство оборони Сполучених Штатів перекинуло до країни 16 комплексів М270А1, відомих як «Сталевий дощ». Їх розгорнули поблизу баварського міста Графенвер, на півсотні кілометрів від німецько-чеського кордону. У Білому домі заявили, що у такий спосіб доводять підтримку союзниками з європейських країн. Скільки ще таких комплексів планують перекинути до Європи, поки що не розголошують. У Збройних силах Ірану не виключають можливості ракетного удару по військових об'єктах США. Заява пролунала після звинувачень із Вашингтона про причетність Тегерана до нападів на нафтові заводи в Саудівській Аравії у ніч із п'ятниці на суботу. Ракети Ірану можуть дістати американські бази та авіаносці, розташовані у межах 2000 кілометрів від Ісламської Республіки, наголосив генерал іранської армії Амір Алі Хаджизаде. Також він зазначив, що його країна завжди готова до повноцінної війни. Тож зараз військово-космічні сили Ірану проведено у повну бойову готовність. Білий Дім на цю заяву поки що не відреагував. Зате світовий ринок нафти відреагував на атаку безпілотників на нафтові об'єкти у Саудівській Аравії різким зростанням цін. У Європейському Союзі вже заявили про реальну загрозу безпеці в регіоні та необхідність встановити відповідальних за напад. Як збираються стабілізувати ситуацію і хто стоїть за цим нападом, про це дивіться далі у сюжеті. Ціни на нафту стрімко підскочили. Вартість марки Brent зросла на 13%. Зараз дають до $67 за барель. Хоча на момент закриття попередньої торговельної сесії ціна ледь перевищувала $60. Так світовий ринок відреагував на пожежу на найбільших нафтопереробних комплексах Саудівської Аравії. Як наслідок, нафтовидобуток у королівстві різко скоротився. Місцева влада до кінця дня сподівається відновити лише третину від колишніх обсягів.
Саудівська Аравія, згідно з повідомленням, намагатиметься компенсувати дефіцит із резервів. У 2015-16 роках країна збільшила темпи видобутку нафти ще до підписання угоди ОПЕК про зменшення потужностей. Тож, вочевидь, у королівства є великий резерв, який би став у пригоді, допоки Саудівська Аравія не повернеться до колишніх обсягів виробництва. За ситуацією пильно стежать у всьому світі. Для стабілізації ринку президент США вже розпорядився у разі потреби виділити нафту зі стратегічного резерву Америки. А також додав, що Штати перебувають у повній бойовій готовності, щоб відповісти винуватцям атаки. Відповідальність за неї без будь-яких доказів Вашингтон поклав на Іран. У зв'язку з нападом на Саудівську Аравію, який міг би позначитися на нафтових цінах, я санкціонував використання палива зі стратегічного резерву, якщо це буде потрібно, в обсязі достатньому, щоб тримати ринки добре забезпеченими. Хоча офіційно відповідальність за атаку узяли на себе єменські повстанці-хусити. Стався напад у ніч проти суботи. 10 безпілотників атакували найбільший у світі нафтопереробний комплекс на сході королівства, а також нафтосховище. На місці виникла потужна пожежа. Після цього Ер-Рияд повідомив, що обсяг видобутку нафти впав щонайменше удвічі. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Якою бачить ситуацію на світовому ринку нафти найбільший споживач чорного золота – Сполучені Штати? Із Вашингтона про це розкаже Дмитро Анопченко. Атака в Саудівській Аравії показала, наскільки світ вразливий для наслідків таких терактів. Арамко, найбільший на планеті виробник, миттєво втратила половину видобутку, а світ – 5% всієї нафти. Як пише агентство Reuters, щоб повністю налагодити тут роботу, знадобиться кілька місяців. А запасів сировини Саудівської Аравії вистачить лише на 26 днів. А отже, частково через паніку, частково з об'єктивних причин, ціни на нафту ростуть. Ще минулої п'ятниці барель нафти сирців коштував десь $60. Але зараз безліч прогнозів, мовляв, нафта подорожчує до $80, а то і більше. І все через атаки. Є вже і перший стрибок одразу на 14%. На міжнародних біржах цей день почався з ціни $70, а по обіді позначка знизилася до 67. Але хто знає, що буде далі? Чи вдасться стримати зростання цін? Дональд Трамп уже дозволив використовувати стратегічні резерви країни, щоб уникнути паніки на ринку. Нафти більше, ніж достатньо, написав президент у Твіттері. І відразу ж розмістив ще один пост. Нафтовий сектор Саудівської Аравії зазнав атаки. Є підстави вважати, що ми знаємо, хто в цьому винен. Ми в повній боєготовності. Усе залежатиме від підтвердження. Однак ми чекаємо, що скаже королівство про те, хто, на їхню думку, стояв за атакою і як нам слід діяти далі. Саме від цих подальших дій і залежатиме дуже багато. Якщо США відповість війною, ціни на нафту підскочать різко і надовго. Якщо ж цього не станеться, то і пальне особливо не здорожчає. Світова економіка працює так, що ціни на пальне мають зростати щонайменше кілька тижнів поспіль, для того, щоб вони позначилися на вартості бензину. Тобто нинішній саудівський інцидент на цінах на пальне, в принципі, позначитися не має. Ну, хіба що власники заправок спробують спекулювати, і влада за цим має слідкувати в будь-якій країні. Інший сценарій, якщо Америка таки почне бойові дії. Будь-який регіональний конфлікт може викликати значний стрибок цін і на нафту, і на пальне, кажуть експерти. З іншого боку, Іран може відповісти асиметрично прихованою атакою на нафтові підприємства та трубопроводи. І це теж здатне підірвати ситуацію. Ризиків багато, але поки що вони лише уявні. І в ОПЕК заявляють, форс-мажору на ринку не буде і паніки в них немає. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну а тепер до України. Справа в тім, що світова ціна на нафту є ключовою не лише для розрахунку вартості нафтопродуктів в нашій країні, яка на 2/3, як відомо, залежить від імпорту бензину. Також ця складова входить до формули розрахунку цін на імпортований до нас газ. Які ж загрози несе ситуація щодо вартості нафти для українських громадян? Про це далі. Про вартість бензину, скрапленого газу та газу для домогосподарств можуть свідчити сухі цифри. Картина стрімкого зростання вартості нафти на світових ринках здається надто загрозливою, але не так все погано. Будь-які форс-мажорні події, воєнні дії, в даному випадку атака нефтеперерабатывающего предприятия, вони на ринок нефті завжди влияють. Будь-які такі форс-мажори. Друге діло, що, як правило, ці різкі повищення ціни, ну, вони потім зміняються понижательним трендом. Окрім ймовірного зростання цін на пальне, які аж надто залежать від імпорту, це й можлива інфляція на ринку споживчих продуктів.
нефть, которая попадет на украинский нефтеперерабатывающий завод, один у нас завод, или бензин, произведенный из этой нефти, только через 3-4 месяца ощутит изменения на мировом рынке нефти. Поэтому, если, предположим, сейчас действительно цены поднялись и зафиксируются, то месяца через 3-4 мы почувствуем влияние на українському ринку. Одна із головних загроз – можливо зростання вартості газу для споживачів. Ціна на нафтопродукти входить у формулу розрахунку оплати за блакитне паливо для промислових та приватних споживачів за поточними контрактами для Євросоюзу, де саме і купує енергоносії офіційний Київ. До саудівської нафтової ситуації додається ще й лівійський чинник. С 90-х годов не было такого рода колебаний. Допустим, последние истории были связаны с ливийским конфликтом, там, активизацией военных действий в Ливии, ну, предпоследние. Поэтому были, но, возможно, не такие резкие. Тут, повторюсь, такой реальный форс-мажор. Водночас ситуація може і не здаватися занадто жахливою, якщо відкриття стратегічних резервів у США та швидкий ремонт нафтопереробних заводів у Саудівській Аравії спричинить стрімке зниження цін, на українському ринку палива це може зовсім не позначитися. За оперативними даними зі світових бірж, барель нафти вже встиг здешевшати до 60-65 доларів. Загалом Україна встигла запастися більш ніж 19 мільярдами кубів газу, а це найпозитивніший рекорд наших резервів за останні 6 років. Це паливо придбали значно дешевшим коштом навесні та влітку в європейських партнерів. А отже, зберігаються підстави для принаймні дешевшої комуналки цієї зими для українських громадян. Геннадій Вівденко, Богдан Вербицький, Денис Швець. Новини телеканал Інтер. Ідемо далі. Медичний центр первинної допомоги учасникам АТО та членам їхніх родин відкрили на Київщині. Заклад створили на базі Бородянської міської лікарні. Відтепер пацієнти матимуть змогу дистанційно консультуватися з провідними лікарями України та світу. Біля населеного пункту Оленівка, що в Донецькій області, я наступив на російську протипіхотну міну ПМН-2. Пластикова міна, металошукач на неї не відреагував. Десантник Петро Олексюк втратив здоров'я на війні і тепер потребує постійних лікарських консультацій. Саме для таких людей і створили цей медичний центр. Тут проводитимуть дистанційну діагностику для понад 500 жителів району, які воювали на Донбасі. Центр створили з ініціативи головного лікаря Ігоря Чекмешева, який на початку війни очолював Старобешевську лікарню і рятував бійців після подій Іловайського котла. При необхідності, за допомогою обладнання, за допомогою телекомунікацій, так, ми будемо спілкуватися з нашими колегами дистанційно, це нам допоможе більш точно коригувати і діагноз, і лікування цих пацієнтів. На посттравматичний стресовий розлад страждає кожен другий, хто повернувся із зони бойових дій. І часто це ускладнюється серцево-судинними захворюваннями. Лікарі столичного інституту серця консультуватимуть ветеранів АТО дистанційно, а за потреби проводитимуть в інституті безплатні операції. Ми привезли з собою УЗІ-апарат, ехокардіограф. Делаем полное обследование сердца для того, чтобы вовремя выявить те пороки и те заболевания, которыми они могут болеть. Я считаю, что это долг любого доктора на сегодня в Украине помогать тем людям, которые много лет нас защищают, которые пожертвовали своим здоровьем, многие своей жизнью, ради того, чтобы мы вот под этим мирным небом сегодня гуляли, слушали музыку и работали. Так что это просто наш долг, ничего более. Війна триває, людей, які повертаються від її жахливих реалій, до мирного життя стає дедалі більше. Тож такі центри планують відкривати і в інших районах. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. Далі справа із душком на Прикарпатті. Керівника міського сміттєзвалища підозрюють у привласненні відходів. Скільки непотребу вкрав посадовець і взагалі навіщо красти сміття, розкажуть мої колеги. Ми знаходимося в 10 кілометрах від Івано-Франківська, в селі Рибне. Позаду мене одне з найбільших сміттєзвалищ на Прикарпатті. Воно обслуговує практично всю область. На 20 гектарах майже 2 мільйони тонн відходів. Саме в незаконному привласненні цих скарбів і звинувачують керівника полігону. Правоохоронці накопали, що наживатися на відходах директор сміттєзвалища почав ще 2015 року. Схема була проста. З підприємцями на папері укладали угоди на сортування та перероблення відходів. А насправді все робили роми. Їм неофіційно платили кілька тисяч на місяць. Керівника комунального підприємства вже усунули з посади. Так, є Мороз, полігон. Я попрошу на час розслідування відсторонити Мороза від займаної посади.
Директора полігона Юрія Мороза звинувачують у зловживанні службовим становищем. Говорити більше в поліції відмовляються. А ось на полігоні ситуацію коментують охоче. Кажуть, нічого протизаконного не зробили. Пояснюють, роми справді збирали і продавали відходи ще відтоді, як самовільно оселилися тут 2007-го. А кілька років тому керівництво сміттєзвалища вирішило укласти угоди на перероблення сміття з людьми, на яких ці роми працювали. Ті люди, вони не роми. От ті люди, вони якраз від них забирають, і вони з ними мають стосунки. Але ми сказали, ну от ви в нас працюєте, ви забираєте торсировину, трошки щось платіть і нам за те, що ви її забираєте. Торік на сміттєзвалищі запрацювала сміттєсортувальна лінія. І вторсировину почав реалізовувати сам полігон. За якістю вона відрізняється від тієї, яку збирають роми. Її розділяють не лише за категоріями, але й за кольорами. Окремі контейнери. Біла, там ззаді зелена. Синя, коричнева. Скло теж біле, зелене, коричневе. Ціна на таку сировину теж вища. Саме в цьому правоохоронці і помітили махінації. Звичайно, що це наша помилка була, що далі діяв той самий договір з, по циганах. І тут же ж наша торсировина реалізовувалася. І слідчі вирішили, по факту паперів, так, що ми занижували ціну вторсировини. Слідчі вважають, такі дії керівництва полігона завдали збитків майже на 900 тисяч гривень. Директору комунального підприємства загрожують до 6 років ув'язнення. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Кім Чен Ын запросив Трампа відвідати Пхеньян. Як повідомили провідні світові агенції, запрошення північнокорейський диктатор нібито передав господареві Білого Дому листом, у якому, зокрема, зазначив, готовий зустрітися у будь-якому іншому місці. Раніше Дональд Трамп заявляв, що також готовий до чергового раунду перемовини з північнокорейським керманичем. Новий шторм сформувався над Атлантикою біля узбережжя США. Буревій отримав вже ім'я Умберто і, за словами синоптиків, набирає силу. Швидкість вітру всередині незабаром зросте до 100 км за годину. Стихія може вдарити по штату Флорида та по Багамах. Нагадаю, саме цими регіонами два тижні тому пройшовся попередник Умберто – Доріан. На Багамських островах досі шукають зниклих. Їх понад 1000, ще 4000 людей досі перебувають у тимчасових прихистках. Понад 300 тисяч гектарів врожаю знищила повінь на сході Іспанії. Так оцінили збитки від стихії Аграрної асоціації країни. Зокрема, втрачено врожаї цитрусових, винограду та овочів. Найбільше затопило посівні площі автономної спільноти Валенсія. Її очільник Симо Пудж наполягає на відновленні аграрних потужностей країни коштом держави. Загалом цьогорічна повінь стала найбільшою в Іспанії від 1879 року. Тоді стихія забрала життя понад 1000 людей. Сьогодні Міжнародний день захисту озонового шару. Відзначати його запропонувала Генеральна асамблея ООН, аби привернути увагу людства до проблем довкілля. Якщо про проблему кліматичних змін знає сьогодні чи не кожен житель Землі, лише порівняно невелика кількість людей готова активно діяти, аби зменшити вплив людини на довкілля. Саме, напевно, такі активісти влаштували цими днями протести у Німеччині. Вони заблокували одне з найвідоміших автомобільних шоу в світі. Тетяна Логунова розкаже докладніше. Франкфуртський автосалон як центр кліматичних протестів. Усі вихідні головні входи до павільйонів найбільшого автошоу Європи були перекриті. Їх заблокували захисники довкілля, влаштувавши сидячий пікет. Вважаємо, що такі акції громадянської непокори вкрай важливі. Вони незаконні, але легітимні. Ми хочемо показати, що ситуація справді критична. Вимога в пікетувальників єдина, але глобальна – повністю змінити транспортну політику країни. А саме відмовитися від авто на бензині та дизелі, пересісти на електромобілі, а радше на велосипеди. Ми вимагаємо радикальних змін, закликаємо, заберіть нарешті машини із середмість. Нехай буде більше громадського транспорту, більше велосипедів. Мобільність повинна бути екологічною та справедливою. Зміну кліматичної політики Німеччини наразі активно обговорюють і у владі. Цієї п'ятниці уряд офіційно представить пакет заходів із захисту довкілля.
Програму, яку розробляють керівні партії, вже назвали кліматичним пакетом. Вона ще на стадії обговорення, але основні пункти відомі. Уряд хоче значно підвищити премії для покупців електрокарів і розбудувати мережу станцій для підзарядження таких машин. Знизити вартість залізничних квитків, а ціни на авіаперельоти навпаки підвищити. А ще у планах додаткові дорожні збори для водіїв неекологічних авто і щедрі субсидії для власників нерухомості, які модернізують системи опалення. Реалізація кліматичного пакета обійдеться бюджету в чималу суму. Йдеться про десятки мільярдів євро. Для захисту клімату потрібні гроші, і це буде хороша інвестиція. Якщо ми ігноруватимемо проблему, то заплатимо ще більше. Нічого не робити – це не вихід. Аби раптом політики не передумали, на п'ятницю, коли уряд представлятиме свою програму, у Німеччині заплановані масштабні кліматичні протести. Організатори планують вивести на вулиці сотні тисяч людей. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Не забудьте, що рівно о 20-й на вас чекатиме випуск «Подробиця». Я чекатиму на вас завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.